Коротше, то. То вже десь пройшло 9 днів, напевне. Бо. Коротше, рубаю, то не виходить. Так би я вам показав конкретно, так, знаєте, во, все по порядку. Але я вам все одно покажу. Зараз трошки порубаємо. І що? І я думаю, в подальшому я вам покажу, як печеться хліб. Куди їздять ті дрова, палець і так далі. Тому буде. Я думаю, що весь процес.